Ну, зброї мало не буває. Я людина військовач. Більше зброї, тим краще. Там. 네. Військовий не може сказати, що в нього достатньо зброї. Я так вітаю. Правому. Тут очищає воздух. Якщо будуть гази, то ми можемо закрити люки, і тут у нас буде очищати воздух, і ми можемо дихати. Вибрання. Це ваш? Наш. Бойовий. Як звати? Домкрат. Манюнь. Звідки забрав? Отсюда ж. Він сам місцевий. Так що бойовий пес. Тато ще милий. Да, плюс. Є у нас ціль. Склад боєприпасів. Противник. Дайте бачу прильот. Да вон, на горі. Вон, дымить уже.